Міжнародний комітет Червоного Хреста остаточно пробив дно. Саме так днями висловився український омбудсмен Дмитро Лубінець. Дивна заява, можуть подумати ті, хто всі ці роки донатив на МКЧХ з метою допомогти Україні. Можливо, представники Червоного Хреста дійсно докладають усіх своїх зусиль, аби Женевські конвенції працювали. Мене звати Наташа Терчевська, ви на каналі Володимира Золкіна. І сьогодні ми спробуємо розібратися, що таке МКЧХ, як він працює у світі та чому не працює в Україні. Ми додамо англійські субтитри, щоб правду про Червоний Хрест почули на Заході. Поставте лайк та напишіть коментар, щоб це відео потрапило до рекомендацій YouTube і його побачили якомога більше людей. Міжнародний комітет Червоного Хреста. Це організація зі штаб-квартирою в Женеві, Швейцарія, яка була створена 161 рік тому. Тричі лауреат Нобелівської премії миру, і до цього моменту ми ще повернемося. Важливу роль комітет відіграв у просуванні гуманітарних норм та розробці правил війни. МКЧХ має 3 офіційні мови – англійська, французька та іспанська. Офіційним символом є Червоний Хрест на білому тлі з ось такими словами навколо хреста. Девіз Міжнародного комітету Червоного Хреста – «Інтер арма карітас» – «Серед війни милосердя». Джерелами фінансування МКЧХ є добровільні пожертви держав-учасниць Женевських конвенцій, Міжнародна федерація Червоного Хреста та Півмісяця, міждержавні організації, а також громадські і приватні структури. До прикладу, кошторис МКЧХ лише за 24-й рік склав 2,1 мільярда швейцарських франків. Це більше 100 мільярдів гривень. Більша частина фінансування МКЧХ походить від урядів країн, що ратифікували Женевські конвенції, зокрема Швейцарії, США, які разом із Австралією, Канадою, Японією та Новою Зеландією забезпечують близько 85% бюджету МКЧХ. Решта надходить від приватних пожертвувань та національних товариств Червоного Хреста. Знаю, вам усім цікаво, чи фінансує МКЧХ Росія. І ось вам відповідь: так, фінансує. Але є нюанс. Ще у 2019-му Путін підписав закон про вихід із Женевської конвенції. По факту, Росія просто не визнає статтю додаткового протоколу до конвенції, яка закріплює роль спецкомісії ООН як судового органу, що має право судити країну за порушення прав цивільного населення в умовах війни. Чому після такого рішення МКЧХ, наприклад, не розірвав будь-яких зв'язків з державою, яка чхати хотіла на їхні конвенції? Питання відкрите. Але найцікавішим є те, що МКЧХ не платить жодних податків. А ще ми не можемо відстежити, хто і які суми вносить на їхні рахунки. Має недоторканність приміщень та документів, а всі його представники – імунітет від судового втручання. Щодо 3 Нобелівських премій миру. Їх МКЧХ отримував у 1917-му за турботу про поранених воїнів, військовополонених та їхні родини. У 1944-му за велику роботу, виконану під час війни на користь людства. Та у 1963-му за просування принципів Женевської конвенції та співпрацю з ООН. Тут варто зазначити, в яких умовах отримувалися ці премії. Так, Червоний Хрест просто став єдиною організацією, що отримала премію миру за всі роки Першої світової, потім єдиною за всі роки Другої світової, а потім, чисто символічно, до 100-річчя створення самої ж організації, про що зараз я розповім більш детально. Середина 19 століття. Майбутній засновник, а тоді звичайний собі джентльмен Анрі Дюнан у розпал франко-австро-італійської війни стає свідком кровопролитної битви при Сольферіно. Після побаченого він написав свою книгу спогадів та надіслав рукописи главам країн Європи. Саме після цих подій у 1863-му у місті Женева була ухвалена Конвенція про поліпшення долі поранених на полі бою. Це була та сама перша Женевська конвенція, і саме цей рік вважається датою створення Червоного Хреста. З, мабуть, найбільшими викликами Червоний Хрест зіткнувся в часи
Першої світової війни. Тоді вже діяла, нагадаю, Женевська конвенція 1907 року. Вже за 3 місяці після початку війни МКЧХ створив своє міжнародне агентство у справах військовополонених. Протягом усієї Першої світової агентство передало близько 20 мільйонів листів і повідомлень, майже 2 мільйона посилок і близько 18 мільйонів швейцарських франків у вигляді грошових пожертв військовополоненим усіх постраждалих країн. Крім того, завдяки втручанню агентства близько 200 тисяч полонених були обміняні між воюючими сторонами, звільнені з полону та повернуті на батьківщину. Тобто так, колись Червоний Хрест працював згідно власних конвенцій і безпосередньо займався обмінами. Усім відомо, що саме в часи Першої світової війни була вперше застосована хімічна зброя. І тоді представники МКЧХ реально протестували проти цього виду озброєння. Навіть не маючи мандату за Женевськими конвенціями, МКЧХ намагався полегшити страждання цивільного населення. Запам'ятайте це формулювання. А ось про роль МКЧХ у роки Другої світової війни хорошого знайшлося небагато. Існує доконаний факт. Представники Червоного Хреста співпрацювали з нацистами. Тоді офіційним представником МКЧХ був швейцарський лікар Моріс Россель. Найбільшої слави йому принесли візити до німецьких концтаборів Терезієнштадт та Аушвіц влітку восени 1944 року. Першому Россель насолоджувався виставою у виконанні єврейських дітей, фото з якими за згоди нацистів подав як доказ, що там взагалі-то все добре. У концтаборі все добре. Цитата з його звіту після повернення вам нічого не нагадує? Наш звіт не змінить нічиєї думки. Кожен вільний засуджувати ставлення Рейху до вирішення єврейської проблеми. Проте, якщо цей звіт міг би трохи розвіяти таємницю навколо Терезієнштадту, ми будемо задоволені. Після цього задоволений Россель відвідав табір смерті Аушвіц-2-Біркенау. Це сталося 29 вересня 1944 року, коли нацисти у звичний спосіб отруїли газом та спалили тіла сотень в'язнів з уже згаданого Терезієнштадта. Тоді Россель сказав, що не помітив жодних ознак масового вбивства. МКЧХ згодом заявляв, що візит відбувся насправді 2 днями раніше, 27 вересня. Вийшло так, що Россель мало що бачив у таборі, але бачив виснажених в'язнів, чий вигляд, цитата, сильно його вразив. Представники МКЧХ від слова зовсім не люблять згадувати Моріса Росселя. У масовій культурі його давно вважають символом провалу Червоного Хреста. Менш помітним, але від того не менш кричущим фактом співпраці МКЧХ з нацистами стало те, що організація також допомогла в оформленні документів з подальшою втечею від будь-якої відповідальності Йозефу Менделе. Це той самий лікар, який у промислових масштабах здійснював незаконні медичні досліди на в'язнях. За ним навіть закріпилось прізвисько «Янгол смерті із Аушвіца». Видання «Лос-Анджелес Таймс», до речі, в річницю дня народження Гітлера, опублікувала це розслідування з усіма доказами причетності МКЧХ, який на момент втечі Менделе очолював той самий Моріс Россель. І як відповідь на це розслідування МКЧХ заявили, що справжніх імен вони не знали і їх просто обдурили. Знову щось нагадує, правда? І тут саме час переміститися в Україну, де МКЧХ розгорнув свою діяльність в далеких 90-х після підписання договору про відкриття місії в Україні. Дата підписання 95-й, дата набуття чинності 2004-й. Росія, до речі, також уклала аналогічний договір з МКЧХ. Положення документів майже ідентичні. Відразу зауважу, що Міжнародний комітет Червоного Хреста в Україні та Український Червоний Хрест – це різні організації. На момент запису цього відео з'явилася інформація з міста Ужгород про навмисний підпал брендованого автомобіля Українського Червоного Хреста. Ми закликаємо утриматись від насильства та не скоювати правопорушень. Мета цього відео –
висвітлити діяльність та бездіяльність Міжнародного комітету Червоного Хреста. У мирний час, тобто до подій 2014 року, робота МКЧХ в Україні не викликала жодних запитань. Регулярної армії РФ питання з'явилися. І тоді, 10 років тому, представники МКЧХ навіть намагалися на них відповідати. Без зайвих оціночних суджень інтерв'ю речниці делегації МКЧХ в Україні Аліни Мурзаєвої. Інтерв'ю, наголошую, кінець вересня 2014 року. Посилання на статтю я залишу в описі до цього відео, а поки зверну увагу на найголовніші її заяви. Отже, офіційно офіси МКЧХ продовжують працювати в Луганську та Донецьку. Зрозуміло, що під егідою сепаратистів. Мінські угоди – це полегшення для України. А от що таке успішно проведений семінар з військової хірургії в Луганській обласній лікарні та аналогічний у Донецьку? Це, мабуть, полегшення у лікуванні місцевих сепаратистів, забезпечене безпосередньо працівниками МКЧХ, у яких, я нагадаю, мандат на недоторканність. Зрозуміло, так? А незадовго до цього президент Петро Порошенко за підсумками розмови з президентом МКЧХ Пітером Мауером повідомив, що Червоний Хрест буде доставляти допомогу в ЛДНР. Крім вантажів, підготовлених українською стороною, місія включала і гуманітарну допомогу, надану Червоним Хрестом США, ЄС та Росії. Тобто уся допомога повинна була проходити через МКЧХ. Але ось вам ще одна заява цієї самої Мурзаєвої. Що було в російських вантажівках гуманітарного грузу, які прибули в руки бойовикам, МКЧХ невідомо. Там відомо, там невідомо, там є доступ, там немає, там брешемо, там замовчуємо. Але з гарною, безумовно гарно відіграною дипломатичністю. Краса бюрократичних заяв МКЧХ після повномасштабного вторгнення Росії перестала відповідати бодай мінімальним вимогам, які передбачають Женевські конвенції. Ось, що зробив та чого не зробив МКЧХ після початку вторгнення Росії. Кінець лютого, початок березня 22-го року. Перші тижні війни, коли російська армія з 6 напрямків вторглася до мирних міст України. Перші жертви – десятки окупованих населених пунктів. Українська влада організовує евакуацію, яка буквально відбувається під обстрілами. Червоний Хрест не лише не долучається до порятунку цивільного населення, що прямо прописано в Женевських конвенціях, він забороняє Україні використовувати його символіку. Ми чули багато запевнень і бачили дуже багато домовленостей, зокрема про створення гуманітарних коридорів. Я ще раз звертаюсь до Червоного Хреста з вимогою зробити все залежне, щоб були гуманітарні коридори. Ви знаєте, мені сказали, що Червоний Хрест, Міжнародний Червоний Хрест забороняє нам використовувати емблему на цих машинах, які виконують ці гуманітарні місії. Забороняє Червоний Хрест. Ніби це їх власність. І це показово. Це говорить дуже багато про те, що деякі люди, дуже впливові, вирішили поставити хрест на українцях. Водночас прем'єр-міністру України, президент МКЧХ Пітер Мауер обіцяє гуманітарний коридор з Маріуполя, звідки вже за тиждень саме через цей коридор і втече весь штат працівників МКЧХ, залишивши десятки тисяч маріупольців у російській облозі. Куди після цієї ганебної втечі прямує президент МКЧХ? Можливо, в ООН, щоб розповісти про померлих від зневоднення українських дітей у Маріуполі? Ні. Він їде до Москви і за результатами зустрічі з главою МЗС РФ Лавровим заявляє про наміри відкрити офіс МКЧХ в Ростові-на-Дону, аби, увага, допомагати українцям. У той же час, самоусунувшись від допомоги цивільним українцям, МКЧХ відмовився допомагати і росіянам, мертвим росіянам.
Так, уже на третій день війни Україна офіційно закликала МКЧХ транспортувати тіла загиблих окупантів додому, в Росію. Лише одне відео на каналі Володимира Золкіна, повна версія якого є в нашому телеграм-каналі, змогло запустити цей нелегкий процес. Відео 18+, оскільки це репортаж прямо із вагонів рефрижераторів, переповнених загиблими окупантами. І МКЧХ там не було. А що було? З початку війни було більше 150 відкритих офіційних звернень уповноваженого Верховної Ради України з прав людини українського омбудсмена Дмитра Лубінця до МКЧХ. Сотні і тисячі членів родин цілодобово звертаються з проханням бодай інформаційно, але допомогти. Відкритого діалогу немає. Повернені додому українські ветерани війни та цивільні громадяни в один голос повторюють, що жодного разу не бачили представників МКЧХ з перевірками у колоніях, де їх утримували росіяни. Обов'язки, прописані в Женевських конвенціях, не виконуються. Родини українських військовополонених намагаються самостійно встановити контакт з Червоним Хрестом, телефонують, запитують. Знаєте, що відповідає МКЧХ? Які телефонують в Червоний Хрест і кажуть, питають хоч якусь інформацію про своїх військовополонених рідних, Червоний Хрест радить молитися. Червоний Хрест дійсно сприяє військовополоненим. Щоправда, російським. Один із десятків публікацій омбудсмена, який символічно датується 1 квітня, дублює одне єдине запитання. Коли Женевські конвенції запрацюють в обидві сторони? Відео про умови, створені Україною для російських окупантів у 4 таборах утримання, які зараз діють на території України, на каналі Володимира Золкіна вийшло десятки. Більш детально про це ми говоримо на демонстраціях під Офісом Червоного Хреста, до яких наполегливо запрошуємо долучатися. Що ви можете мені сказати, чим допомогти в даний момент? Мою сестру катують! Все! За 2,5 роки ви зробили Червоний Хрест. Записуйте в діло. Не пускайте. On your behalf to get more answers. If you... Чого ви від нас ховаєтесь? Я знаю, в якому вона зараз стані! Я вже казав, я не можу передати на такі питання публічно. Полон вбиває! Не мовчи, полон вбиває! Питання, хто створює їм такі умови? Хто має це контролювати? Хто буде нести відповідальність за ці злочини? Вони не розуміють, що вони роблять. Підходу! Поверніть нас у підходу! Не йдіть на Майдан, йдіть сюди. Щоправда, там представники МКЧХ не надто активно відповідають на запитання родин наших військовополонених. Але такий діалог необхідно встановлювати, бодай для того, щоб вони нас чули. Йдемо далі. Внаслідок російських ударів по Україні гинуть працівники МКЧХ. У відповідь шанована в усьому світі міжнародна організація сумує, висловлює слова підтримки і ще раз сумує. Тобто жодної дієвої відповіді. Хоча ні, відповідь була. МКЧХ вирішив закрити свою філію у місті Дніпро, замість того, щоб просто виконувати свою роботу. А ось де працює альтернативний Червоний Хрест, так це в Донецьку і Луганську. Досі. Легітимність цих організацій тотожна самій владі цих квазіреспублік, однак фінансування, звісно, що російське. Більше того, поодинокі випадки, коли наші військовополонені все-таки натрапляли на перевірки Червоного Хреста, це були перевірки саме російського Червоного Хреста, який, до речі, відкрито займається збором донатів на підтримку мобілізованих росіян та їхніх родин. І тут МКЧХ також ніяк не реагує. Ось заява Лубінця з вимогою нарешті звернути увагу на російську філію МКЧХ. Квітень 24-го року. МКЧХ публікує заяву, де нібито зголосився на таку собі перевірку. Пообіцяв оприлюднити результати через 4 місяці. Час збіг. На офіційному сайті МКЧХ публікується ось таке.
Тобто варіанти може бути лише два: або перевірки не було в цілому, або перевірили так, що, мабуть, вийшли самі на себе. Обидва варіанти ставлять хрест на будь-чому, до чого може бути причетний МКЧХ. Символічно, але не так символічно, як, наприклад, інтер'єр їхнього головного офісу в Женеві. В холі на величезній стіні красується цитата французькою мовою «Кого б ви подумали?» Федора Достоевского. «Каждый единый из нас виновен за всех і за вся на землі». Здається, це з братів Карамазових. І, чесно кажучи, дуже би хотілося, щоб цьому цинізму була межа. Але те, що 2 роки тому зробили росіяни в Оленівській колонії, показало всьому світу. Цієї межі не існує. Оленівка, 29 серпня 2022 року. Цинічний теракт росіян, які сплановано підірвали один із бараків колонії, де утримувалися захисники Азовсталі. Більше 50 загиблих, ще 70 були тяжко поранені. Український омбудсмен, голова Офісу президента, президент України вимагали простого та очевидного – справедливості. Виконання мандату, наданого МКЧХ в рамках міжнародного права. Після теракту в Оленівці не з'явився жоден представник Червоного Хреста. Але я зазначу, вони були там за кілька місяців до вибуху. Тобто їх туди пускали, уявляєте? Ці кадри знято російськими пропагандистами приблизно 18-20 травня 2022 року. Охорону представників МКЧХ забезпечували силовики Федеральної служби виконання покарань Росії. Умови утримання українських полонених вони назвали задовільними. Якщо це не пряма паралель із відвідинами концтаборів за часів Другої світової війни, тоді я просто продовжу. У жовтні 22-го року керівництво України напряму викликало на розмову представників МКЧХ на тлі повної бездіяльності після трагедії в Оленівці. З ними зустрічався особисто Андрій Єрмак, який без жодних попереджень запросив родини військовополонених, щоб ті напряму змогли поспілкуватися з МКЧХ. І результат знову нульовий. Ось ця тітонька, яка дивилась в очі дружинам азовців, на момент запису цього відео перебуває з офіційним візитом у Москві. Поки тисячі українських родин забули про сон в очікуванні на звістку з полону, які чекають на те саме повідомлення, його знайшли, він у списку, які втомилися, яким боляче, і чий біль ігнорують занадто довго. Міжнародний комітет Червоного Хреста не сприяє дотриманню Женевських конвенцій у війні, яку розв'язала Росія. Починаючи від гуманітарних коридорів, закінчуючи транспортуванням тіл загиблих окупантів. Червоний Хрест ніяк не реагує на те, що в Москву їх пускають, а в колонії, де отримують наших полонених, чомусь якось ні. І наостанок, днями Україна запросила ООН та Червоний Хрест долучитись до гуманітарних заходів у частині Курської області. Беручи до уваги гуманітарну ситуацію та необхідність належного забезпечення основоположних прав людини на території Курської області, Міністерство закордонних справ України звернулося до Організації Об'єднаних Націй долучитися до заходів гуманітарного реагування на зазначеній території. МЗС також звернулося нотою до Міжнародного комітету Червоного Хреста як гаранта міжнародного гуманітарного права з проханням також долучитися до заходів гуманітарного реагування та здійснювати моніторинг дотримання принципів міжнародного гуманітарного права відповідно до Женевської конвенції про захист цивільного населення під час війни 1949 року. Україна підтверджує неухильне дотримання взятих на себе міжнародних зобов'язань у згаданих сферах та готова надавати всебічне сприяння діяльності співробітникам ООН та МКЧХ на вказаних територіях. Російська сторона таку заяву МЗС України, не повірите, розцінила як провокацію. І це справді провокація змушувати Росію дотримуватися скасованих нею ж самою Женевських конвенцій, за якими і повинен працювати МКЧХ. Але якою б не була їхня відповідь, я думаю, саме час озвучити 7 головних принципів Міжнародного комітету Червоного Хреста. Гуманність,
незалежність, єдність, неупередженість, добровільність, універсальність, нейтралітет. Я нагадаю, складали Женевські конвенції не хто інший, а саме представники Червоного Хреста. І після підписання вони отримали той самий мандат на захист жертв міжнародних конфліктів шляхом роботи у зоні, де триває війна. Слово «війна», до речі, представники МКЧХ відверто ігнорують, хоча у тексті Женевських конвенцій це слово згадується сотні разів. І от у війні, яка триває в Україні 3-й рік, МКЧХ обрав за стратегію дипломатичне мовчання, ігноруючи тисячі військових злочинів росіян. Якщо міжнародна організація відмовляється виконувати свої ж обов'язки, то чи потрібна вона нам? Деякі українські правозахисники схиляються до думки, що зупиняти дію мандату МКЧХ в Україні було б недієво, некрасиво і так далі. Але недієво – це історія саме про МКЧХ. І на завершення я просто нагадаю, мабуть, уже забутий факт. 7 березня 2022 року свою діяльність в Україні призупинила ОБСЄ. Вони офіційно визнали, що не можуть працювати в умовах реальної війни. Сьогодні тисячі українців готові запропонувати МКЧХ вчинити так само. МКЧХ, починайте працювати, інакше наслідки можуть бути непередбачуваними.